Привіт! Запрошую вас до затишної дачі. Коли говорю слово «затишна», уявляю собі теплий светрик, капці, горнятку запашного чаю. До речі, капці – це є тема нашої сьогоднішньої передачі. Думаю, кожному з нас відома така ситуація, коли приходять багато гостей, і ми починаємо діставати капці з шухлядів, з кошиків. Комусь новенькі, комусь старенькі, а комусь і не дістанеться. І от щоб уникнути такої ситуації, я пропоную наробити багато капців для гостей, щоб всім вистачило. Пропоную разом зі мною почати масове виробництво. Для цього мені знадобиться ось такий рулончик, називається фільц. Його метр, і це щось середнє між фетром і войлоком. Саме з нього і будемо робити капці. Окрім нього мені знадобляться шматочки фоаміану, я взяла от залишки, які в мене були вдома, ножиці, гарненькі гудзики, шматочки, які знайдете, тканини, ножиці, ніж, лінійка, олівець та отака підкладка. Я вже заздалегідь на шматочку паперу просто обвела форму старого капчика і зараз на цьому почну малювати лекалом. Проводжу середину, відступаю від п'яточки десь приблизно сантиметрів 6-7, роблю собі наміточки. І з одного боку відступаю десь приблизно сантиметрів 11, роблю замітку, а з іншого боку 15-16. І тепер провожу лінії, але провожу їх не паралельно середини капчика, а так як у нас ніжка має підйом, я начебто як трошки розвертаю цю лінію. З одного боку і так само от, трошки розвернула з іншого боку, начебто як роблю виточку чи щось таке. І тепер малюю. Ось ця наша поміточка для того, щоб звідси почати малювати. Ну, наше лекало практично готове. Зараз я тільки перевірю, як мої лінії співпрацюють одна з одною і виріжу. Ось моє лекало вже готове. Я його зробила спеціально для вас. І ось таке лекало ви зможете знайти на сторінках телеканалу «Дача», для того, щоб його роздрукувати і не витрачати час на його побудову і зробити капці. Тепер беру фільц. Беру шматочок крейдочки, лекало і починаю обмальовку, розкладку. Так як наш фільц не має ні основи, ні утка, тобто немає ні продовжних, ні поперечних ниточок, я можу лекало крутити, як мені завгодно, для того, щоб зекономити простір. На метрі ось такого фільцу я планую розмістити 6 пар капчиків. Якщо вам потрібно більше розмір, тому що в мене розмір десь приблизно 37-38. Ви додаєте п'яточку на потрібну вам величину, бажано однаково, звичайно. І можна, якщо тут будете багато додавати, можна ще додати ось тут трішечки. З одного боку і з іншого. Таким чином я роблю розкладку і вирізаю її. Це звичайні ножиці, і фільц, не дивлячись на те, що він досить товстий, ріжеться нормально. Звичайно, я прикладаю зусилля, але не такі, щоб там вже аж дуже-дуже важко. Я взагалі планувала капці зробити з фетру, але, на жаль, не знайшла такого досить великого об'єму. Фетр, як правило, продається листочками А4. Листочки А3 мені не трапилися, тому от трапився такий фільц. Думаю, буде гарно із войлоку, тим паче, що войлок – натуральна тканина, будуть тепленькі. Якщо знайдете, можна і войлок. Головне, щоб тканина не сипалась, тому що якщо буде сипатись тканина, прийдеться обробляти ще края. А так ми економимо час тим, що вона не сипеться. Так, в мене вже ціла купа, вирізаю останні. Ура, готово!
прибираю решту. Тепер починаємо пришивати гудзики. Беремо багато гудзиків, так як в мене буде багато капчиків. Голочку з ниткою. Так як наш фільц, він досить товстий, ось з одного боку в мене більше, з іншого боку менше. Там, де менше, треба пришити два гудзики. Відступаю десь сантиметрик-півтора від краю, а тут пришиваю якомога ближче. Один і другий. Але так як наш фільц досить товстенький, я пропоную зробити гудзик, щоб його потім було легше застібати на ніжці. Для цього нам знадобиться або сірник, або байдуже якась маленька паличка. Між гудзиком і тканиною я кладу сірничок і, не звертаючи на нього ніякої уваги, пришиваю. Гудзик пришитий, виймаю сірничок і тепер ось роблю таку петелечку і протягаю ниточку. І так рази два, три, чотири. Це і є наша ніжка. Готово. Ось так пришиваємо гудзичок на ніжці. Так пришиваємо решту. Зараз я буду ще пришивати і все розкажу. До речі, я зовсім не розказала про бюджет сьогоднішньої передачі. Фільц коштує 76 гривень метр. З метру в мене вийде 6 капчиків. Отже, там десь близько 14-15 гривень на капчик. І гудзики я купила в магазині. Гудзики купила дороговато, тому що один гудзик коштує 3 гривні. Але я їх побачила, вони такі гарненькі, схожі мені на якісь льодяники. Я вже інші просто не могла купити. Але, в принципі, можна, звичайно, купити і дешевші гудзики. А так як я купила за 3 гривні гудзик, у мене піде 4 гудзика на капчик. Тобто десь біля 30 гривень одна пара капчиків, ось так правильно. Ось і другий гудзик у мене теж уже готовий. Ось я вже й напришивала купу гудзиків, але хочу вам ще запропонувати один спосіб. Наприклад, гудзики дорого або немає під рукою. Є ще такий бюджетний варіант. Візьміть і зробіть декілька хрестиків. Так як фільц він досить твердий, товстий матеріал, буде важко щось тут шити, а от хрестики точно зможете зробити. Я вже на одному зробила і зараз так само повторю на іншому. Буквально декілька стібків і хрестик готовий. Можливо, це не так симпатично, з гудзиками гарніше, але це прискорить нашу роботу, тому що в гудзиках ми зараз будемо ще робити прорізі, а тут ось хрестики пришив і готово. Можна сказати, що одна пара вже практично готова. Коли будете пришивати, не забудьте, не переплутайте ліве, праве. Обов'язково треба, щоб один був на один бік, інший на інший. Так, ці вже готові, відкладаю. Тепер переходимо до наших прорізів. Для цього мені знадобиться підкладка. Можна використати будь-яку, яка у вас є під рукою. Не обов'язково, бо це в мене професійна, не обов'язково така. Може бути дерев'яна дощечка. Ось беру, складаю, беру мильце і намічаю собі. Відступаю сантиметрик від краю, розташовую перпендикулярну лінійку цьому зрізу і малюю проріз. Так само роблю і інше. У мене гудзики 2,5, я десь буду різати 2 сантиметри, можна і 2,5. Так, тепер ніж. Фільц тільки ножем і розріжеш. Тримаю лінійку, щоб не з'їхав ніж нікуди. Якщо десь щось трошки не дорізало, доріжте або можна ножицями дорізати. Застібається досить так важкувато, але ми це будемо робити лише один раз. Ми ж не будемо тапки туди-сюди знімати, розтібати. Один уже готовий. Так робимо і решта наступних. Знову так само беремо, намічаємо серединку. Ось в мене видно гудзик, я розмічаю серединку тут і тут. Відступаю сантиметрик і тут. Міряю на мій гудзик. Мій гудзик 2,5 см. Значить, і проріз мені треба зробити 2,5 см. Намічаю початок, кінець перпендикулярно зрізу. Притискаю лінійку, щоб ножик не з'їхав нікуди, і прорізаю. Застібаємо. Ось таким чином робимо всі наші 6 пар.
Ну, от в принципі, можна сказати, що вже тапки наші готові. Але це ще не все. Якщо в вашій оселі лежать килими, то, звичайно, ви можете спокійно його одягати, пропонувати гостям, і гості будуть ходити. Але якщо у вас є кахлі, плитка або ламінат, вони досить слизькі. Тому в мене є декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Перший. Ви можете нанести на основу клей-пістолет, як я це зробила ось тут. Не дуже симпатично, але дуже швидко і просто. Або ви можете взяти шматочки фуаміурану, які у вас є вдома. Я от, наприклад, бачите, взяла якісь залишки, які в мене були, вирізати будь-які форми і наклеїти, що ми зараз з вами зробимо. Ну, подивіться, яка краса. Хоч бери і відкривай магазин. Вирізаємо фуаміран. Вже десь я ось наклеїла. У мене були шматочки. Взагалі зробила візеруночки. І ось мені залишилось ще дві пари. Вирізаю і наклею. Фуаміран взагалі це такий пінистий матеріал. І він 100% не те, щоб зменшить, а навіть прибере ковзання. І в таких капцях буде ходити абсолютно безпечно, вже перевірено. Мені більше всього подобається фуаміран, коли приклею на клей типу секунда, от щось такого. Він найкраще тримається і дуже швидко приклеюється, не треба чекати. Як бачите, це робиться дуже швидко, можна прям відкривати потік і робити. І ціна виходить дуже прийнятна. Ось такі капці будуть десь до 30 гривень. Ну ось, в принципі, можна сказати, що все. Але у мене ще є одна ідейка. Для того, щоб справити на гостей вже таке, ну от, зовсім незабутнє враження, візьміть маркер, візьміть шматочки тканини і напишіть імена ваших гостей. Я вже заздалегідь порізала маленькі шматочки. Ну, от, скажімо, червоні гудзики, червоні шматочки. Уявляєте, який сюрприз? Приходять до вас друзі, а у них капці не просто зроблені вашими руками, а ще і мені. І ось тим же можна самим клеєм і приклеїти. Ну що, ось такі капчики у нас сьогодні з вами вийшли. Дуже сподіваюся, що після сьогоднішньої передачі в вашій оселі капців вистачить для всіх гостей. Бажаю вам творчого натхнення та отримуйте задоволення у світі рукоділля. До зустрічі! Па-па!